А от де епоха змін усе ніяк не почнеться, так це на українських автошляхах. Як порушували правила, так і порушують. Причому масово. Як була наша держава одним із лідерів за аварійністю у Європі, так і залишається. Тільки за цей рік в Україні сталося понад 100 тисяч ДТП, в яких загинули майже 2 тисячі людей. Це справжня війна на дорогах. Чому не вдається її припинити? Олексій Пшемиський знає відповідь. Аварії та дороги – проблеми, відомі всім українцям. Лише за офіційною статистикою, минулого року на наших дорогах загинули 3 тисячі людей. За неофіційними даними – у 2 рази більше. Україна – один з лідерів Європи за смертністю у ДТП. Якщо запитати наших водіїв, у чому причина такої аварійності, звісно, перша відповідь буде – погані дороги. Та от статистика каже зовсім протилежна. Головна причина ДТП в Україні – це перевищення швидкості. І часто виходить, чим гірша дорога, тим вона безпечніша, адже їдуть повільніше. Чи готові українці знизити швидкість заради життя? Перевіримо. Із 1 листопада максимальна швидкість у столиці – 50 км за годину. Вологий асфальт, зимова гума. Здавалося б, обмеження цілком виправдане. Та не для всіх. Власне, вулиця Олени Теліхи – одна з найзавантаженіших дорог столиці. А як бачите, ми намагаємося їхати по правилах. 50 км на годину, можливо, трошки більше на 1-2. І якщо подивитися навколо, з такою швидкістю тут не їде майже ніхто. Нас вже випередили, мабуть, машин 20 за лише останні 30 секунд. Це дивно, але більшість у потоці таки їдуть за правилами. В нас і досі діє стара радянська норма – плюс 20, вигадана за часів, коли даїшні фари давали величезні похибки. Чому не притопити, якщо навіть правила спонукають? Тим часом поруч, у смузі громадського транспорту, тролейбуси, маршрутки і ті, кому найбільше треба. Я виїжджав, виїжджав на, з поворота, і, наскільки я пам'ятаю, там була переривиста лінія, я повернув на переривиста лінії, тобто там, де я мог виїхати з громадської вже на втору полосу. Я мог замислитись і десь забути. Таких виправдань сержант Євгенія щодня чує десятки. Вони починають, наприклад, їдуть з гори, тобто на бугор, і їм не видно, коли ми тут стоїмо. Тобто, по факту, він вже піднімається, побачить, починає перелаштовуватися. Витягуємо з крайнього ліво, так швидко знаходить місце, з крайнього ліво перелаштувався. Каже, я от виїхав з Копилівської, я піднімався, мені просто ніхто не давав проїхати, ніхто не давав місця. В інших раптово закінчується бензин. Я не збирався навіть там, що я їхав на заправку. Ви перестроїлись занадто рано для звільнення. Де можна перелаштуватися, на дорозі чітко видно. Який має бути штраф, аби точно ніхто не виїжджав? От яка сума? Ну так, можна там 2000, 3000, там скільки. Ну я вважаю, що навіть 1000 гривень буде достатньо. Ну тобто 510 мало, так? Ні, 510, а що 510? Зараз 510, так. Ще кілька тижнів тому проїхати смугою для громадського транспорту на бульварі Шевченка не могли навіть автобуси. Скрізь тут були запарковані машини. Сьогодні майже вільно. Порушникам, окрім штрафу за неправильне паркування, доводиться ще й оплатити послуги евакуатора. Якщо маса автомобіля до 2 тонн, це 720 гривень, плюс додається кожна доба стоянки на штрафмайданчику, це 144 гривні. Ми їдемо на патрулювання з відомим блогером Владом Антоновим, чия камера часто найпершою фіксує ДТП у столиці. Люди не боятся полиции, они закрываются, они знают, что у патрульных прав довольно немного, они не могут человека без веских оснований разбить стекло, вытянуть за шкирки, например, из салона автомобиля. Раньше, например, даже 5-6 лет назад, когда было ГАИ, человек понимал, что если он ночью выезжает пьяный после дня рождения, то с вероятностью 80% его где-то остановят. Наше интервью перерывают. Біля метро Чернігівська величезна авария. Як бачите, вантажівка розтрощена майже вщент. Кабіну практично не видно. Пошкоджено 9 автомобілів і лише дивом цього разу ніхто не постраждав.
Ймовірно, водій перевищив швидкість, ваговоз могли перевантажити, або ж механік у гаражі не догледів старі колодки. Часто такі незначні помилки призводять до страшних наслідків. Чудом обійшлось без трупів, а часті з-за того, що першим під удар попав цей грузовичок Ісузу. Хамство на дорозі, швидкість, алкоголь та економія на технічному стані. Чи це все суто українські проблеми? Німеччина. Тут виробляють потужні авто, прокладають чудові дороги, а по деяких автобанах можна їздити взагалі без швидкісних обмежень. Але аварій у десятки разів менше, ніж в Україні. Чим німецькі дороги безпечніші за наші? Передусім контролем, каже берлінець Тімо. Штрафи за швидкість тут можуть сягати 700 євро. Проїхав на червоний – 300 євро. Не пристебнувся – теж заплати, навіть якщо ти пасажир. Усе фіксують камери. Вони є постійні, а є мобільні. Поліція ставить їх щодня в нових місцях. Водія можуть сфотографувати на будь-якому відрізку дороги. Теоретично, за нами можуть спостерігати і зараз. І розмовам про заїзд на заправку тут точно не повірять. За порушення, окрім штрафів, водії отримують ще й пункти. Їх заносять у спеціальний реєстр. У того, хто набрав 8 пунктів, автоматично забирають права. Виходить, саме відсутність контролю і покарання роблять наші дороги смертельними. Коли вводиться контроль скорості, освобождаются полицейские. Тогда все это происходит автоматически, ну, система фотофиксации, да? Освобожденные полицейские направляются на контроль алкоголя. И штрафы должны быть высокие, естественно. Цього тижня систему фіксації запустили на столичних дорогах. ЗМІ одразу повідомили про повернення листів щастя. Та от на наш запит у МВС відповіли, про штрафи не йдеться. Камери лише для громадського порядку. Що ж зупиняє запровадження автофіксації, не можуть сказати ані чиновники, ані експерти. Є достатньо прилічні денежні потоки в виді штрафів, да? Ну, з якими ніяк не можуть розібратися, мабуть, да? Вот это самое главное, да? Кто, как, чего, вот это нам самое главное. Одна из основных причин, мне так кажется, да? Потому что в мире действительно все это работает. І це, ну, сразу на 30-40% знижується смертність. Ще торік в уряді розробили законопроект, який має у 3-4 рази збільшити штрафи і врешті запровадити відеофіксацію. Та яка буде його доля? І чи погодяться депутати на непопулярні кроки? Питання поки відкрите. Олексій Пшемиський, Тетяна Лгунова, Сергій М'ясоєдов, Геннадій Анікеєнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».